сказати. Добрий вечір. Так, так, хотіла сказати, як долетіла, як переліт. Я думаю, що ви хочете запитати, чому я прилетів літаком. Ви, напевно, про це хочете запитати. Да. Протягом цієї кампанії мені тричі треба було скористатися літаком. Ми скористалися, все заплачено з коштів партії. Всі рахунки можуть бути представлені. В основному я пересуваюся виключно автомобілями і рейсовими літаками. На жаль, в Чернівці відмінили літак, які скасували декілька рейсів до міста Харкова, тому тричі ми скористалися літаками на замовлення. Щоправда, ціна літака на замовлення зараз майже така сама, як і ціна квитка. Наприклад, до Харкова квиток коштує 3,5 тисячі гривень на одну людину. Тому ми літаємо делегаціями. Я думаю, що одне з завдань буде в тому числі і навести порядок на цьому ринку. Якщо вас цікавлять рахунки, якщо вас цікавлять, скільки заплачено, де, ми готові надати все. Мені також прикро, що до міста Чернівців скасували рейсовий літак. Зараз ми повернулися з Закарпаття, і протягом дня інколи мені треба буде відвідувати 2-3 області. Тому я не маю права спізнитись на жодну зустріч. Дякую. Ваші плани перебування на... Ви завтра приходьте на мітинг. Дякую вам. Дуже радий, що так багато. Останнім часом багато гостей, ефірки, шильовочки. Так? І всі часто рано, ви ж там зустрічаються. А так? Так. Шильовочки не зустрічали. І боріз. Тихо. Ну, тут что-то говорила.